Це люди приїхали зі сходу України, з Сєвєродонецька. Це люди, які проживали в психоневрологічному пансіонаті. В Сєвєродонецьку йдуть дуже жорсткі бої. Будинок, в якому вони жили, розбило бомбою. І цих людей зібрали і дуже швидко вчора евакуювали. Там навіть волонтерів немає, бо люди ховаються в сховищах. Тому співробітники того будинку, де вони жили, їх посадили в потяг, але сюди їх приїхало 125 людей. І з ними тільки 2 людини супроводжуючі. Директор, і дружина його. Їх в Чернівцях сьогодні вночі мають прийняти психоневрологічна лікарня, госпіталь. А завтра вже їх будуть розподіляти кого куди.